Вони іменують себе наймолодшою та найсучаснішою складовою Збройних сил України та вважаються військовою елітою української держави. Їхнє кредо – перевага якості над кількістю, а символізує їх безстрашний вовк. Один із тотемів племен, з яких начебто сформувалися українці. Мова йде про так звані сили спеціальних операцій. І у Бердичеві другу річницю від дня свого створення – відзначив один з їхніх підрозділів – 142-й навчальний центр ССО. Рейди та сучасні бойові дії, військові операції психологічного та інформаційного характеру, розвідка за лінією фронту та боротьба з терористами. А ще підготовка до повалення режимів, пошук, евакуація та доставка полонених, створення агентурних мереж, навчання армії іноземних держав, медична допомога тощо. Усе це входить до переліку завдань, виконання яких лягає на плечі бійців сил спецоперації. Зовсім недавно у Бердичеві вирувала святкова пора. Відзначали День міста, Дні молоді та Конституції, Дні польської культури. У місті час випускних вечірок. На світ щодня з'являються нові бердичевляни, утворюються нові сім'ї. За переконанням міського голови Василя Мазура, все це відбувається завдяки тому, що українські військові та, зокрема, особовий склад центру надійно стоять на сторожі мирного життя. Ще зовсім недавно ми про мир, про мирне життя бажали, говорили, і це відбувалося так в формальній такій формі. Вже декілька років сьогодні в Україні йде війна. Йде війна. І в Україні потрібна зовсім інша армія. Саме в Бердичеві був створений підрозділ, який передбачає зовсім інші підходи до ведення військових дій. Це ваш підрозділ, це сила спеціальних операцій. Сюди прийшли надзвичайно мужні, сильні, водночас доброзичливі люди. Люди, які люблять свою землю, люди, які поважають своїх батьків, і люди, які вчаться, як вправно захищати свою рідну землю. Я хочу сьогодні сказати вам, що, ви знаєте, хотілося б вам побажати, щоб ваші навички, ваша підготовка проходила тільки на полігонах. А ворог бачив, що ви сильні, що ви любите так Україну, що готові її захистити, і боялися вас. Боялися порушити мирне життя нашій Україні. Низький вам уклін, хай буде мир, хай збудуться всі ваші мрії. Бердичів любить вас, Бердичів поважає, Бердичів гордиться вами. Два роки у часи, коли йде війна. Це багато чи мало? Представники центру ССО у Бердичеві принаймні за цей час встигли і справді продемонструвати себе як еліта української армії, констатував народний депутат України Олександр Ревега. Ваша мужність, ваш професіоналізм є прикладом для всіх підрозділів Збройних сил України. Сьогодні в цей святковий день я хочу схилити голову перед бійцями, які ціною власного життя зберегли мир над нашою рідною Україною. Сьогодні я хочу подякувати вам за служіння українському народу. Слава Україні! За мирний сон дітей, за можливість жити і працювати на мирній землі, дякувала винуватцям свята голова Бердичівської районної ради Софія Томашевська. На ваших шевронах написані латиною золоті слова «Амат Вікторія Карм». Перемога любить підготовку. Я ще раз зичу вам мужності, витримки, мудрості та витривалості. Я ще раз зичу вам швидкої думки та блискавичної реакції. Нехай Бог оберігає вас і ваші родини. Нехай запанує в Україні такий довгоочікуваний мир. Слова вітань почули представники центру і від бойових побратимів артилеристів, і від представників Української православної церкви. Тут,
мирно та спокійно, тому що там віддані батьківщині воїни. В цей складний для нашої держави час віримо, що пліч-опліч з вами виберемо право українського народу на волю, право жити в мирній, демократичній європейській державі. Дякуємо вам за спільну ратну працю, постійну підтримку, за вірність військовому обов'язку та любов до України. Коли не впорались політики, ви стали останнім рубежем, серцем міцнішим за броню, духом сильнішим за зброю. І я впевнений, що ви станете тим каменем, який розіб'є голову змії. Ми, Українська Православна Церква, з вами завжди. І на передовій, і тут в тилу. Завжди ви в наших серцях і в наших молитвах. Окрім подяк та вітань, у навчальному центрі отримали ще один подарунок. Василь Мазур вручив воякам книгу, до якої, за його задумом, вноситимуться славні справи літопису частини.